Будівництво зруйнували, а обладнання згоріло під час обстрілу. Виробник велосипедів з нуля почав роботу на Тернопільщині. Пил та будівельне сміття. Мати студента Тернопільського коледжу опублікувала відео з укриття навчального закладу. Зі Львова до Тернополя привезли виставку живопису, присвячену Соломії Крушельницькій. Харківське підприємство із виробництва велосипедів тепер працює на Тернопільщині. Вони врятували від обстрілів частину обладнання та перевезли до Борщева. Виїжджати почали у березні і вже у травні змогли запустити тут виробництво. Ці стенди – це як фенікс. Вони всі згоріли і оце ось... Скажімо так, штирь, на який вдягається велосипед, він знятий з згорілого конвеєра. Оцей станок, він повністю згорів, ми це все відслісарили повністю і зробили повністю працюючий станок, який виконує функції ті, що виконував до пожару. До повномасштабної війни підприємство могло виготовити 1000 велосипедів за зміну. Працювали у Харкові понад 70 людей. Зараз лишилося близько 30 осіб, які можуть зробити 300 велосипедів за зміну. Це болісна тема, тому що виробничі потужності сильно впали, і нам треба було забезпечувати людей роботою. І деякі хлопці пішли в першу чергу воювати, хтось залишився в Харкові з батьками, хтось приїхав сюди. Для працівників, які вирішили переїхати, в орендованому приміщенні облаштували адміністративний корпус. Принесли ліжка, зробили душові та туалети, купили пральні машини. Під виробництво є 550 квадратних метрів. Тут складають велосипеди та колеса. Начальник виробничого цеху Сергій Жигачов показує, як працює його відділ. Вже все змащено на попередній операції, становиться картридж, потім за допомогою пневмогайковорта закручується і ставляться шатуни, і потім ставляться два болта, і далі рама передається на іншу операцію. Тут встановлюються перемикачі, передні, задні та ланцюг. Тут йде вже установка колес та регулювання тормозів заднього та переднього. У Харкові на виробництві мали конвеєрну стрічку. Обладнання зруйнували під час обстрілу, каже директор із виробництва Андрій Савран. Розповідає, вперше у підприємство поцілили 28 лютого градами. Після цього було ще два удари. Ось це конвеєрна лінія була 45 метрів, провалився повністю поверх. Це склади повністю знищені. Це перший поверх, який провалився. Це рами велосипедів, які в коробках були згоріли. Це алюмінієві педалі були, вони просто розтаяли. Повністю зроблений ремонт, нове обладнання, якому було 4 роки, менше навіть. У 2018 році ми привезли ці конвертні лінії, то, звісно, це було дуже болісно. І той розпач, який ми перенесли, його словами дуже важко передати. Після перемоги планують повернутися до Харкова і відновити своє підприємство, каже Андрій Савран. Плануємо все це вижити, все це пережити, тому що оптимізм, він по-перше. І ми плануємо працювати, бо як по-іншому. Зараз кожен має робити те, що вміє найкраще. Ми вміємо найкраще збирати велосипеди. Це наше життя, тому ми впевнені в тому, що ми будемо працювати і жити. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Син Наталії Репак навчається у технічному коледжі Національного технічного університету імені Полюя у Тернополі. Жінка розповідає про те, в якому стані знаходиться укриття, де під час повітряної тривоги ховаються діти та викладачі закладу, дізналася з відео, яке він зняв на телефон. Я побачила там руїни якісь, купа бруду, купа сміття, купа пилу. Цим всім їм доводиться дихати і сидіти досить тривалий час. Мені ця безпека не видається безпечною, оскільки я думаю, що це шкідливо для їх здоров'я – перебувати саме в такому приміщенні. Чому його якось
не привели до належного стану. Була ж комісія, яка його приймала. Заступник директора коледжу Назар Кашуба показує укриття, в якому учні та педагоги перебувають під час повітряної тривоги. Розповідає, свого укриття заклад не має, тому користується приміщенням, яке належить одному з торгово-розважальних центрів. Є певні незручності, які заключаються в розміщенні будівельних матеріалів. Ми будівельні матеріали прибрали, понакривали, поставили місця для сидіння, забезпечили освітленням. Після кожного процесу евакуації тут проводиться вологе прибирання працівниками навчального закладу. Виходили з того, що можна було зробити власними силами. Так як навчальний заклад свого укриття не має, ми повинні були використовувати укриття, яке є не нашим і не на нашому балансі, і в яке ми вкладати фізично грошей не маємо права. Студенти коледжу про укриття говорять так. Бомбосховище, в якому ми перебуваємо під час повітряної тривоги, є непридатним для цього. І там є... Тому що там дуже... По-перше, багато пилу, дуже неприбрано, немає де сісти, ні туалету, ні умивальника. Є біотуалет, але на таку кількість людей, яка там знаходиться, його безумовно мало одного. Є наскрізні дири навіть в стінах. Ну і не всюди присутнє освітлення. Назар Кашуба каже, приміщення обстежила комісія, яка дозволила використовувати його як укриття. Це є лист, згідно якого ми просимо, щоб вони нам дали згоду. Вони дали згоду на використання цього. І це є акт обстеження, який вони пройшли, обстежили. Яка площа, скільки кубічних метрів, що є на балансі і висновок про можливість використання будівлі як укриття. Облаштовували укриття силами працівників навчального закладу, каже заступник директора з навчально-виховної роботи Віталій Волошин. Оскільки заклад освіти не має свого укриття, ну і відповідно фінансування на укриття немає з Міністерства освіти, тому ми ці умови, які там є, облаштовуємо самі з допомогою викладачів, з допомогою господарської служби, для того, щоб дітям було більш-менш комфортно там перебувати. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі попрощалися з військовим Андрієм Барським. Останню шану бійцю віддали в Домі печалі. Андрій Барський родом з Маріуполя, йому було 24. У 18 років він пішов служити за контрактом. Згодом вступив до полку «Азов». З початком повномасштабної війни захищав Маріуполь, був на «Азовсталі». Загинув 27 березня, розповідає його дружина Яна. До 2 березня ми спілкувалися, ще був зв'язок, переписувались. 10 березня він ще мені змог подзвонити, і потім мені товариш вже передав, що його немає. 7 місяця був обмін. Забрати тільки тіло. Да, ДНК співпало. Він був добрим, сміливим, рішучим, веселим. У нього було багато друзів. Він завжди в компанії жартував, веселив всіх, всі його завжди кликали. Він займався спортом, приймав змагання. Поховали Андрія Барського на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. Хату у вигляді півкулі збудував для себе житель Петрикова Володимир Сеньків. Аби обігрівати її під час опалювального сезону, чоловік щороку купує дрова. Розповідає, на це витрачає приблизно 3000 гривень. Орієнтовно десь 2 складометри на сезон. Ну, залежно як палити, але палю так, щоб було в хаті там градусів 19-20, отак. Опалює весь будинок одна піч. Її Володимир розпалює раз на добу. Палимо тільки приїжджаючи з роботи, тобто десь година 6, коли приїжджаємо з роботи, то ми пропалюємо десь до години так 10-ї. Готує Володимир на електричній варильній поверхні. Електроенергією будинок забезпечують сонячні панелі, які встановив декілька місяців тому. За обладнання та роботу він заплатив $3200. Це в нас є інвектор, який переробляє сонячну енергію в звичайну. А тут в нас в цій тумбочці, що ви думали, акумулятори, які зберігають енергію на ніч. Це 2 акумулятори. Тут, по ходу, в нас є
4 кВт. На випадок, коли погода похмура, в підвалі є генератор. Це в нас є генератор, який теж зараз кажуть, що треба мати його в приватному будинку, для того, щоб, знову ж таки, щодо світла, будь-який момент можна би було компенсувати. Зараз набагато рідше вже використовую, ну, останнім часом, то хвилин 20 я його використовував. Вчора, коли було дуже дощ, і то, щоб компенсувати сонячні панелі, для того, щоб підігріти бойлер. Стіни підвального приміщення зроблені із пляшок. Це обмурований, скажімо так, фундамент. Він, я би сказав, він утеплений просто пляшками. Звичайні пляшки з-під пива. Це утеплення, по-друге, щоб не затікало. Воно, між іншим, тепло, бо коли сонце попадає, пляшки нагріваються і вони віддають тепло туди. Загалом на зведення такого будинку пішло приблизно 10 тисяч доларів, розповідає Володимир. За його словами, будували хату 4 місяці. Вирішили зробити такий дім, бо хотіли зекономити на будівництві. На початку був ось такий в нас варіант. Це таких трикутників, які складалися. Тоді ми огортали плівкою, це паробар'єр. І тоді на цей паробар'єр ми набивали отакі з ОСБ трикутники, вирізали, і для того, щоб можна було середини утеплити і зверху зробити покрівлю. Тоді, от, бачите, такий варіант. Це вже потім ще одною чорною плівкою ми накривали для того, щоб перед бітумною черепицею. Стіни будинку заповнені мінеральною ватою. Директор наукового парку «Інноваційно-інвестиційний кластер» Григорій Химич каже, будинок у вигляді півкулі буде менше охолоджуватись під дією вітрів. З точки зору аеродинаміки, теж, в принципі, менший вплив вітрових навантажень, особливо, коли от холодну частину року там вітер огинає такий будинок, він, коли пряма стіна, то він досить серйозно його охолоджує. Коли така, він практично це є скользящі потоки, які менше впливають на охолодження самих стін. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Художники з Тернопільщини та Львівщини експонують свої картини про Соломію Крушельницьку. У трьох оглядових залах обласного художнього музею розмістили 54 роботи, пов'язані з її життям і творчістю. На виставку, присвячену 150-й річниці від дня народження співачки, прийшла тернополянка Марія Федорів. Мені дуже подобаються картини, мистецтво. Коли я спостерігала з цими картинами, тут так відчувається душа самого художника, художників. Подобається спостерігати за мистецтвом інших людей та надихатися самі щось творити. Диптих «Народження батерфляй» Джакомо Пуччіні на цій виставці представив заслужений художник України Микола Шевчук. Каже, малював акварелью. Власне, там розвинута тема створення самої опери. Коли Джакомо Пуччіні в перший раз її презентував, був засвистаний і потерпів фіаско, але завдяки допрацюванням і виконанню головної партії в опері Соломією Крушельницькою, саме цей твір, і з, як ми бачимо, з лялечки метелика батерфляй розкрив свої крила, власкала і став всесвітньо відомим. Ну, також в цій роботі є по темі сама історія проживання Соломії Крушельницької в Італії. Автор ідеї створення виставки про Соломію Крушельницьку – художник Орест Скоп. Каже, над виставкою майже рік працювали 12 митців. Ми не відбирали художник, художники взяли тему, а ми вже дивились. От, скажімо, бачите, тут є опера Соломея, а тут таке абстрактне рішення – Ірод, Іродиха, танець Соломеї. Лив словом, не зупиняли художників в їхній формальнім вираженні. Кожен, ну, від щирого серця хотів якось до цього приєднатися. Перед тим, як розмістити картини в художньому музеї, виставку експонували у Львові, розповів директор музею Григорій Шергей. За його словами, в Тернополі вона діятиме місяць. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.